Передсвяткове прибирання у Кіровограді. Напередодні Дня Незалежності обласний центр вирішили причепурити. Комунальники ліквідували несанкціоноване сміттєзвалище по вулиці Островського, поблизу набережної. Всього у Кіровограді таких 38. Близько третини з них, що знаходяться на околицях, прибрати не зможуть, кажуть у відділі благоустрою. Наразі чепурять центр. Підготовка до святкувань триватиме протягом тижня. Ми працюємо згідно плану. Підготовка міста до Дня Незалежності. Це і парки, сквери, Богдана Хмельницького, і парк Ковалівський, і всі, ну, вся частина, центральна частина, всі в'їзди в місто, це все плануємо до кінця тижня прибрати. Є графік, ми працюємо в цьому напрямку. Звісно, якщо виникають мелкі свалки, ми намагаємося оперативно ліквідувати, для того, щоб не допустити вже обширних, які потім будуть просто технічно неможливо вивезти.